Друзі, вітаю. Це новини сьогодні з Володимиром Тимошенком. Просто зараз у цій студії ми будемо обговорювати найголовніші, найрезонансніші події сьогоднішнього дня. Ми будемо спілкуватися з нашими експертами і говорити про лише про те, що дійсно хвилює усю країну. Зараз хочу сказати вам про те, що, друзі, звісно, підписуйтесь на YouTube-канал «Україна сьогодні». Ставте вподобайки нашим відео, це дуже важливо. Ваша підтримка для нас є надзвичайно важливою, тому, будь ласка, не обмежуйте себе. А просто зараз починаємо з теми, яка зараз, як то кажуть, усіх на устах. Отже, Україна має намір разом з партнерами вже у 2024 році побудувати до 1 гігавата газової маневреної генерації і ще 4 гігавати у найближчі роки. Такі гучні заяви зробив Володимир Зеленський. На його думку, таким чином питання дефіциту енергії може бути вирішене вже найближчим часом. Наскільки це реально? Дивимось у нашому сюжеті, а далі повертаємось до студії і обговорюємо це питання з нашими експертами. Побудувати до кінця року 1 гігават газової маневреної генерації з допомогою партнерів. Такі плани Володимир Зеленський озвучив під час Ukraine Recovery Conference 2024 у Берліні. Найближчі два дні у столиці Німеччини 2000 фахівців 60 країн світу обговорюватимуть питання відновлення тих руйнувань, які Україні завдала Росія. Маневрена газова генерація, яка вирішить питання дефіциту енергії сьогодні, а завтра буде переведена на водень і балансуватиме нову зелену енергетику. Саме в цій галузі європейські та, зокрема, німецькі компанії є технологічними лідерами. Саме в цій галузі у нас є чіткий план, як збудувати до 1 гігавата потужності вже цьогоріч. Я знов підкреслюю. Потрібно говорити не тільки про перспективи, потрібно вирішувати проблеми сьогодні. Сьогодні йде війна, цьогоріч і ще 4 гігавати протягом наступних найближчих років. Розукрупнення енергетики – це той напрям, який Україна зазначала у своїх стратегіях з енергобезпеки і до повномасштабного вторгнення. Аргументів на користь тепер додали і російські обстріли, які призвели до нестачі саме маневреної генерації. Допомогти ситуації може будівництво великої кількості електростанцій малої потужності від 5 до 30 мегаватт. Це невеликі станції, які працюють на місцевому паливі, які об'єднані в малі системи розподілу в межах окремих територіальних громад чи населених пунктів, і які приєднані до об'єднаної енергетичної системи України. Одним з видів палива для таких електростанцій є природний газ. Якщо ці станції розташувати, наприклад, в тих районах, де газ видобувається, або в тих регіонах, через які газ транспортується, то тоді це можна достатньо швидко заживити і достатньо швидко забезпечити генерацію як електричної, так і теплової енергії. Одним з типів таких станцій, які працюють на природному газі, є газопрошнові станції. Ці станції дозволяють отримувати електричну енергію на собівартістю приблизно 4 гривні 50 копійок, що порівняно навіть з ціною електричної енергії для побутових споживачів. Такі станції можуть будувати усі компанії, які займаються газовидобутком, транспортуванням газу, розподілом газу. І за великим рахунком вони мало чим відрізняються від того обладнання, яке встановлено вже на цих підприємствах. Такі станції невеликі за розміром, а тому менш вразливі для обстрілів країни-агресорки. Щодо 1 гігавата за кілька місяців, то це цілком реальний показник, говорять експерти. Насправді це не така вже й велика великий обсяг, не така велика потужність. Якщо розподілити їх для зручності на 25 регіонів, то тоді це означає, що в кожному регіоні потрібно розташувати 2 або 3 такі станції, що цілком можливо навіть до початку опалювального сезону 24-25.
Для того, щоб компенсувати збитки, завдані росіянами, енергетикам бажано збудувати щонайменше 4 гігавати генерації, які будуть забезпечуватись малими станціями, та ще 2 гігавати систем збереження, тобто акумуляторів. І розпочинати ці роботи необхідно якомога швидше і бажано за гроші партнерів, аби не залучати бюджетні. Отже, до нашого прямого ефіру доєднується експерт Інституту енергетичних стратегій Юрій Корольчук. Пане Юрію, радий вас бачити, як завжди. Дуже дякую, що знайшли час. Добрий вечір. Дякую. Пане Юрію, що дуже хочу з вами поговорити. Дивіться, отже, бачили сюжет, конференція з відновлення України. Президент України Володимир Зеленський каже про те, що Україна до кінця року побудує до 1 гігавата газової маневреної генерації та ще 4 гігавати у найближчі роки. Це, на думку президента, допоможе Україні вирішити питання з дефіцитом енергії вже найближчим часом. І от буквально сьогодні, готуючись до нашої розмови, побачив я думку з цього приводу Лани Зеркаль, це екс-радниця міністра енергетики, вона заявляє про те, що ці плани вони не є реальними. Скажімо так, що, я процитую, газова генерація не будується протягом 6 місяців з моменту заяви, і побудувати 4 гігавати також нереально. Також пана Зеркаль каже про те, що міністр енергетики не міг не знати, що дає президенту неправдиву інформацію. Ну, в мене питання до вас інше. От як ви думаєте, наскільки реально втілити в життя ті посили, ті меседжі, ті ідеї, які сьогодні озвучив президент України? Ну, знаєте, місце сидіння определяє точку зрення. Тобто Зеркаль, якби була б при владі Міненерго, то вона б, я думаю, підтримала б те, що один гігават можна побудувати. Але це якби інше питання, тому якщо дивитись по суті, дійсно, що процес, побудови електростанції, мова йде саме про електростанцію, так, це дуже тривалий процес, він може займати в кращому випадку від 4 там років і 5 і далі. Відразу скажу, приклад наведу, в Києві така доволі була чесна, як на мою позицію, думка і заява місцевої влади, тому що різні влади займаються там і в Дніпрі, і в Одесі, і в Харкові займаються от такими питаннями, щоб поставити таку маневрену генерацію газову, саме, тобто газопоршневі блоки. Тобто не оці генератори великі там на 1 мегаватт, на 2, на 5, те, що у нас часто називають міні-електростанціями, це не міні-електростанції, це генератори, по суті. До 20 мегаватт все, по суті, це генератори. Тобто дизельні, бензинові, газові – це генератори. Так от, власне, в Києві 650 мегаватт планують такий план побудувати отакої маневреної генерації. Фактично, це додаткова потужність, тобто це б, скоріше за все, проєкт буде розглядатися, якщо він буде реалізовуватись. Це, наприклад, буде там 5 блоків там по 100 мегаватт, наприклад, чи буде там один блок 200, а 6 блоків чи 8 блоків по 50, наприклад. Це вже питання організаційне. Але сам факт той, що 650 мегаватт, не гігаватт, 650 мегаватт, планують будувати 12-15 років. Коштувати це буде 1,5 мільярда доларів. Тобто побутує часто думка, ви можете її також почути, або вам хтось може сказати, що 1 мегаватт коштує 1 мільйон доларів. Може хтось і менше навіть назве, але я вам скажу, що ні. З усім, з установкою, з інсталяцією, не просто сам об'єкт вартість, з підключенням, з іншими всіма питаннями, там страховка, все. Це буде 2 мільйони доларів 1 мегаватт. Тобто тому от саме така ціна, от 1,5 мільярда доларів за 650 мегаватт. Оце вам приклад. Це єдиний приклад поки що там, де публічно оприлюднені дані були. Тобто це вже є пакет документів, наскільки я знаю, тобто є такі ідеї. Я вам скажу, це реальні цифри, тому що, в принципі, по тих всіх інших країнах, які будують просто теплові електростанції газові, так, наприклад, бо багато вугільних будують, от газові, то от десь там така ціна і виходить. А по роках, то це в кращих умовах за фінансування, за наявності, це 4-5 років. Тому Зеркаль, можна згадати ще раз, на права. Так, не побудують, не зможуть побудувати. Але є нюанс, як кажуть, знаєте, в цьому всьому. Тобто те, що говорить президент, да, от Зеленський. Потім його, скажімо так, слова, наскільки я так бачив, розшифрували, уточнили в Укренерго. І, власне, вони, скажімо так, підтвердили те, що ці проекти будуть маленькими. Тобто це не буде, наприклад, одна повноцінна станція, наприклад, там на 1000 мегаватт, 1 гігават, 1000 мегаватт.
чи це не буде дві, наприклад, станції там по 500 мегаватт, це будуть декілька маленьких. Тобто, скоріше за все, мова йде про те, що і там були названі компанії, щоб їх тут не перечисляти, рекламу їм не робити, а ще й, знаєте, а може ми їх навпаки підставимо, зараз скажемо, а вони не зроблять цього і будуть нас звинувачувати потім. Ну, це так, якби жартами. Тому фактично мова йде про те, що будуть будувати компанії, старатися побудувати от свою генерацію, таку власну, там виходячи з своїх потреб, от десь відштовхуючись від 20, там 30-50 мегаватт блоки і далі. Тобто, грубо кажучи, це може бути реалізовано 10-15 проєктів. Плюс, якби, власне, теж Укренерго підтвердило, що мова йде не про гігаватт, а про поки що 600-700 мегаватт підтверджених отаких планів. Дивіться, так само важливий момент. Укрзалізниця, вони сказали про те, що вони на 250 мегаватт хочуть будувати також. Ну, це плани також, так поки що попередні. Укрнафта і Укрздобування, тобто вони з ЄБРР домовляються також про свою таку, таку от, ну, міні-генерацію, так. Тобто це з однієї сторони, знаєте, може от скластись враження зараз і може тішити, і глядач там дивиться, каже, о, так добре, прекрасно, вирішать проблеми. Це вирішують проблеми бізнесу, не населення. Важливий аспект. Це все бізнес буде робити. Він не буде робити на продаж, буде забезпечити своє виробництво. З тих компаній, яких, ну, не назвав публічно президент, я можу зрозуміти його, тому що це якби там реклама може бути, чи наприклад, чи як, ну, я кажу. Але от те, що Кудрицький перечислив з Укренерго, да, назви, ну, щоб їх тут не казати, там бізнес, у них є свої молокозаводи, наприклад, у них є свої виробництва. Тобто вони будуть для себе старатися, я їх розумію, тобто тут критикувати їх не можна. Вони думають про себе, про роботу своїх людей, до речі, щоб зарплату їм платити, в них була робота. А як кажуть, знаєте, а про людей хто подумає, ну це так можна, знаєте, так якби з кривою посмішкою сказати, тому що ми всі в цій ситуації, ми всі можемо опинитися і опиняємо ситуації без електроенергії. Тому це питання відкрите. Я боюсь, що ми до жовтня місяця, до листопада, до початку опалювального сезону можемо в кращому випадку побачити від сили десь в кращому випадку. Кращому це буде реалізовано десь там до 200 мегаватт потужності. Це я не вірю. От вам кажу і не вірю. Тобто це дуже затратні проекти по часу, по грошах. Єдиний вихід ситуації от зараз був би, реалістичний, наприклад, я вам його пишу. Це тоді, коли є готові проекти зараз, які вже реалізовуються. Тобто хтось заплатив гроші, замовив таке обладнання, там на 100 мегаватт блок, на 200, наприклад, декілька блоків. І він, ця компанія, точніше, ми знаходимо таку компанію, Україна, домовляємося з ними про те, що вони фактично уступили нам цю продукцію. Тобто, щоб віддали її нам зараз. І от в темпі вальса терміново ми встановлюємо це. І питання тільки в тому, скільки таких об'єктів є по світу, тому що це, ну, скажімо так, це закрите питання. Тобто їх будують, да, є, ми можемо побачити, де що будується, але з іншої сторони готовність, це ніхто в основному там не розкриває, тобто є плани. Але оце єдиний варіант, це єдиний шлях фактично, щоб от швидко отримати хоча б такий, ну, приблизний, не до гігавата навіть, а хоча б там от готових, думаю, там 500 мегаватт, 600 мегаватт. Це буде надзвичайно складно, але теоретично можна припустити, що таке можна було б зробити. А взагалі, якщо подивитись на саму ідею, так, от цієї маневреної потужності нової, то я за неї, я тільки за те, бо це нова генерація, це нові об'єкти будуть, на них буде дешевше виробництво електроенергії, нехай з газу. У нас є профіцит газу. Він не є позитивний, тому що це не від радості ми його отримали, так, від війни, тобто від скорочення промисловості, від виїзду населення. Але він є, цей профіцит невеличкий газу, і ми маємо цей газ, можемо його використовувати. Але з іншої сторони, знову ж таки, треба розуміти, що це все, ну, кажу, дуже важкий процес і довготривалий. Так. І сказати, що там 4, от на майбутнє, там президент сказав взагалі, на майбутнє, так, Зеленський каже, на майбутнє, 4 гігавати. Ну, ми ж майбутнє, це там 4 роки, чи скільки там можна сказати, чи 5, чи 10. Це вже якби ніхто не знає, тому що нема цих проєктів в житті поки що. Тому ключове питання сьогодні, да, от я так дивлюся. А, і таку ремарку скажу, я за таке, бо це нові об'єкти, кажу, це оперативна маневрена генерація. Но я проти, коли це подають як фактично децентралізацію енергетики, тобто її роздріблення. По суті, на жаль, в принципі, якщо ситуація, наприклад, буде погіршуватися, не дай Бог, звичайно, краще, хай вона буде якби покращуватися. Але по суті, ми будемо мати справу із роздрібленням генерації, тобто з її роз'єднанням. І це нічого хорошого для споживача як населення нічого не несе, на жаль. Тому що ми будемо стояти в стороні тоді. Ну, як я про населення говорю, ну, як да. І про себе особу. Пане Юрію, дуже дякую вам за
Да, слухаю. Ні, все, я сказав. Пане Юрію, дякую за детальну відповідь. Залишайтесь, будь ласка, з нами. А зараз, друзі, ви бачите, що в нашому ефірі також Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, дуже радий бачити. Спасибі величезне, що знайшли час. Да, вітаю, друзі, радий бачити. І от саме як до керівника Міжнародної асоціації малих громад, в мене до вас питання. От дивіться, Урсула фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії, зазначила, що вже було мобілізовано 200 мільйонів євро на невідкладний ремонт енергосистеми, проанонсувала також, що Україна отримує 1,5 мільярда євро по плану Ukraine Facility, це цієї конференції, яка сьогодні була. І от процитую фон дер Ляєн. Далі ми будемо вкладати гроші в генерацію енергії і тисячі сонячних панелей надійдуть в Україну. Наша мета децентралізувати виробництво енергії, що підвищує стійкість української енергомережі. Ну, от про цю децентралізацію вже пан Юрій почав казати. Наскільки я розумію, децентралізація мається на увазі, що тут велика, ну, не те, що відповідальність, великий, ну, такий, знаєте, виклик перед українським самоврядуванням, тому що потрібно буде налагоджувати зв'язки безпосередньо з європейськими містами для того, щоб витягувати нашу енергосистему. Взагалі, як цей процес має відбуватися? Наскільки це складний виклик для наших муніципалітетів? Взагалі, яким чином європейські країни можуть нам допомогти в цьому питанні? От, будь ласка, вам слово. Ну, направду, питання дуже комплексне. Так. Давайте розпочнемо з простих речей. Давайте. Вже досить давно, перш за все, в органах місцевого самоврядування відбувається забезпечення, ну, першочергових соціальних потреб у разі відключення. Да? Це, якщо, припустимо, громада не приймала участь в якихось там міжнародних проєктах, якщо вона не являється якимось, ну, багатим містом, да, ну, беремо просту там сільську селищну громаду, от, тоді просто купляється декілька генераторів і відповідно забезпечується там амбулаторія, там дитячий садочок, школа, можливо, оптимізується по об'ємам, по кількості класів у разі вимкнення світла, ну і плюс там ЦНАП і відповідно сама громада. Тобто вже в нас досить давно, вже ще з питання, скажімо, першого року війни, вже всі зрозуміли, як виходити, скажімо, з цього положення, як забезпечувати якісь дуже базові потреби, причому на фоні того, що там, да, такі, скажімо, шляхи залучення живлення і в тому числі в укриття проводяться, і, ну, створюються такі там точки незламності. Пам'ятаєте, як були, да? В яких роздавався там електроенергія, інтернет туди підключався, співпрацювали з провайдерами мобільних послуг на цей випадок. І все це зараз воно тільки, ну, розкручується, так би мовити. Да? Хтось за свій рахунок, хто там із громад, скажімо, да, там побагаче, так би мовити, вони ставлять сонячні панелі, вони ставлять вітраки, вони ставлять такі міні-електростанції на біопаливі. Ну і от, до речі, зараз пана Юрія чув буквально кінець розмови, зараз, да, дійсно пішли, ну, скажімо так, конструктивні пропозиції від Нафтогазу, від Чернишова по там залученню газово-турбінних станцій, наскільки я розумію. Ну, дивіться, я не в технічній специфіці, я не дуже розбираюся, тому тут пан Юрій краще розбереться. Але, наскільки я розумію, зараз нові можливості саме з переходом на
пов'язаних з профіцитом газу, в тому числі його співпраці Нафтогазу з Укренерго, це забезпечить, ну скажімо, більш великі міста, в яких є, ну скажімо, да, там медичні, освітні, наукові об'єкти, да, стратегічні, там правоохоронні органи. Зрозуміло, що в великих містах в разі вимкнення електроенергії і там, скажімо, дефіциту маневрових потужностей потрібно набагато більше. І там, скажімо, простими генераторами може ця ситуація не вирішитись. Тому я б, направду, назвав те, що зараз намагається уряд реалізувати за допомогою наших іноземних партнерів, якраз активно включаючи в цей діалог громади, ну, такою енергетичною децентралізацією. Тому що в рамках тієї самої Ukrainian Facility, в рамках того самого грошей ЄБРР і міжнародної міжмуніципального співробітництва, так дійсно зараз допомагають нашим громадам, реалізуючи, скажімо так, якщо бути більш конкретним, принципи пропорційності та субсидіарності. Ну, тобто, в яку громаду краще потрібно, які там джерела потужності і їх альтернативність, ну, туди і стараються їх і забезпечувати. Чи все добре у цьому напрямку? Ну, звичайно, ще ні. В багатьох, особливо малих громадах, як я вже сказав на початку свого коментаря, є зараз забезпечення наразі тільки там дуже базових потреб у вигляді електроенергії, і враховуючи, що вони працюють або на дизелі, або на бензині, це все ж таки досить дороговартісна історія. От. І альтернативні, да, там, як ми вже зазначили, джерела електроенергії, вони тільки поступово з'являються там на соціальних, перш за все, об'єктах, поступово, адже, ну, я ж не для кого не відкрию секрет, що це, ну, направду, дуже дорога історія. Але до цього потрібно йти планомірно. Дуже добре, що наші партнери, перш за все, от Німеччина, на форумі по відбудові ставиться це питання в пріоритет, наша енергетична незалежність. До речі, це питання ставиться в пріоритет і на саміті в миру в Швейцарії, наряду з питаннями ядерної безпеки, та і питаннями продовольчої безпеки, повернення наших полонених. Ну, тобто ми, наскільки, скажімо, можемо аналізувати з публічних джерел, робимо все можливе для того, щоб підготуватись до опалювального сезону, до семи, ну, максимально якісно. Пане Юрію, питання маю тепер до вас. Дивіться, хочеться поговорити також про Трипільську та Зміївську ТЕС. Ми чудово знаємо, що загарбники наробили з нашими ТЕС. Ми ніколи цього не забудемо. Але питання, що робити далі? От сьогодні нардеп Ярослав Железняк каже про те, що треба починати відбудову ТЕС вже зараз, я процитую, якщо ми хочемо колись мати генерацію. Це дуже довгий процес, це як посадити дерево та отримати плоди за 7-8 років. Ми знаємо, що Кабмін, наскільки я пам'ятаю, виділив додаткові 1,5 мільярда гривень на ремонт Трипільської та Зміївської ТЕС. От скажіть, будь ласка, зважаючи на те, що під час повномасштабного вторгнення ми завжди під ризиком, що удари можуть повторитися, удари ворога. Чи є сенс вже зараз відновлювати ці ТЕС? Якщо є, да, чудово, якщо ні, які можуть бути ризики? Ваша особиста думка. Ні, так, я розумію, що ризик війна – це, скажімо так, непередбачуваність. Тобто, як і ми можемо проявляти кмітливість, так і противник може проявляти кмітливість. Ну, таку, якби, воєнну в лапках. Да. Тому недооцінювати і вважати, що другий раз не прилетить в одну ту саму воронку, да, снаряд, не можна. Але, з іншої сторони, я вам скажу, що іншого виходу у нас для того, щоб забезпечити свого споживача електроенергію, у нас немає. Тобто, нам треба це ремонтувати і відбудовувати. От, на жаль, як би це комусь подобалось чи не подобалось, чи може хтось сказати так само, як і я, що також дійсно може потім бути ще наступний туди прильот, так, там ракети може прилетіти, але в нас іншого виходу немає. І, в принципі, такий варіант обраний, ну, владою, Міненерго,
Тобто десь приблизно там пошкоджено в цілому, там хоч і президент називав таку цифру 9 гігават, там 8 гігават називали в уряді. Ну це установлена потужність, це не все використовувалося, не всі блоки використовувалися, на повну потужність вони працювали. Тобто реально працювало все, що там з Дніпрогесом також, те, що постраждало, бо там 1000 мегаватт практично. Це десь приблизно 6000 мегаватт от вийшло з ладу, от і те, що потребує ремонту. Із нього 3000 мегаватт хочуть відремонтувати до початку опалювального сезону, а 3000 мегаватт це буде вже от на 25-26 рік ремонти. Проблема, от те, що ви кажете, Железняк, він так цікаво сказав, ви так процитували, що там посадить дерево, і воно там 7-8 років. Він як говорить про новий об'єкт, на місці Трипільської ТЕС і Зміївської ТЕС, та і всіх Бурштинська ТЕС, Ладижинська ТЕС постраждала, Харківська ТЕЦ-5, Дніпрогес, там нове не побудуєш. Там можна тільки, скажімо так, або відремонтувати, або поставити певні окремі види обладнання нового, так, наприклад, там турбіну, наприклад, там, ну, трансформатор, безумовно, все. Але по суті, все інше, воно, ну, не буде новим. І це, до речі, також такий, така проблема, тому що виходить, от, ви так запитали, я навіть з кимось інше говорив, я кажу, от, кажу, чудовий шанс, ну, от в лапках виходить, чудовий, тому що от нам зруйнували, і ми маємо шанс побудувати нове. Бо завжди говорили, що в нас, і правду говорили, що в нас зношена нейросистема, зношені ТЕС, вони потребують заміни. От, будь ласка, будуємо. Але це дійсно, це роки, і не 7-8 років, я вам сказав, це набагато більший термін. Навіть по одній ТЕС, якщо там побудувати, а там величезні ТЕС. Ну, з іншої сторони, кажу, вони не працювали вже на повну потужність. Тому іншого виходу, як ремонтувати, в нас, ну, на жаль чи на щастя, немає. І оці, наприклад, те, що ми починали говорити, це вже просто розглядається, от, як, знаєте, як додатковий елемент такий, оця маневрена газова генерація. Бо в нас, по суті, газової генерації вже й не було. В нас то газ спалювали, і та ж Трипільська ТЕС спалювала, і Зміївська ТЕС спалювала. Ну, там неефективний коефіцієнт корисної дії, там фактично, ну, не можна сказати, що там все вилітає в трубу, але низька ефективність. Але з іншої сторони, нове будувати, навіть оце маленьке, про що ми говорили, це роки, це навіть не 5-6 років. Так, пане Юрію, я вас почув. Пане Олексію, питання до вас. Знаєте, в цій... А, будь ласка, якщо є ремарка, будь ласка, прошу вас, прошу. Пане Олексію, будь ласка, звук. Так, я перепрошую, виключив, щоб не заважати. Я одну важливу річ забув сказати під час минулого коментаря, що, ну, от, як працюють там, скажімо так, розподілення, ну, донорські кошти йдуть централізовано через міністерство, от, просто щоб ми розуміли. Далі відповідні ресурси в рамках програм співпраці з Європейським Союзом, вони спускаються на місцеві адміністрації, ну, а далі вже вони ці ресурси, ну, от, те, про що ми з вами говорили, да, і генератори, і електростанції сонячні, вітраки, ну, все, що, скажімо так, і закупається за наш рахунок, але в основному це передається з наших партнерів, від наших партнерів західних. От, і, до речі, не тільки західних. А в чому проблема? Хотів просто її опублічити. В тому, що зазвичай відбувається наступна історія. Місцеві адміністрації, там обласні і кустові, вони, щоб збільшити, скажімо, да, можливе охоплення, да, і задіяння, і співпраці з органами місцевого самоврядування, задіюють співфінансування. Це зараз нормальна традиційна історія. Але є нюанси. Якщо ми з вами проаналізуємо по всій Україні, хто по цьому співфінансуванню отримував такі, от, не знаю, як його назвати, децентралізаційні ресурси від уряду і від адміністрації, це зазвичай будуть багаті громади. Ну, це зазвичай міські громади, ну, десь 100 тисяч плюс. Ну, або, як виключення, скажімо, менші громади, але які концентрують собі там, ну, скажімо, великі податкові потоки, ну, там, громади, в яких є, або там величезні підприємства на там десятки тисяч населення, або дуже вони якісь логістичний хаб, багато заправних станцій, багато акцизу і так далі, тому подібне. Тобто відбувається такий певний перекос для того, щоб зреалізувати більше
проєктів, держава, скажімо так, більше орієнтується на громади, які готові дати більше співфінансування. Ну, тобто, от громада готова дати 90-80% співфінансування, і відповідно туди дані проекти зазвичай, на превеликий жаль, і йдуть. А ті громади, які, ну, сільські, маленькі, там до 10 тисяч, в межах 10 тисяч, яких і так зараз проблеми з бюджетами, які можуть дати, припустимо, там, ну, до речі, передбачено урядовими програмами там від 10% співфінансування. От вони можуть дати ці 10%, чи 20%, чи 15%. Але тоді постраждають показники регіональні, що вони там, припустимо, реалізували 3 проекти в малих громадах, а за допомогою великого співфінансування вони можуть прозвітувати, що вони реалізували 10 проєктів. Ну, це ж якби звучить набагато круче і набагато ефективніше. Але при цьому концентруються такі урядові міжнародні засоби, от, і бізнесові в тому числі, здебільшого якраз в тих громадах, які і так можуть собі дозволити, в яких і так все досить непогано. А от до малих, до, скажімо, до громад, які найбільше потребують цього, зазвичай, ну, не все, далеко не все доходить. Пане Олексію, пане Юрію, і в мене, ви знаєте, ви як люди, які глибоко в темі, я би, от, користуючись нагодою, хочу вам на сам кінець поставити одне й те саме питання. Знаєте, в цій студії дуже багато вже говорили стосовно енергетики, ситуацію зі світлом, дуже багато було думок стосовно того, як ми переживемо наступну зиму. Ну, багато доводилось чути, що можливий там апокаліпсис. Хтось каже, що апокаліпсису не буде. Які на нас виклики чекають цієї зими? Чи правда, що дуже багато залежить від того, яка буде погода цієї зими? Чи буде тепла зима чи ні? От на вашу думку, станом от на зараз, на червень 2024 року, які ми можемо зробити самі для себе висновки? До чого готуватись на зиму 24-го, яка плавно перетече в зиму 2025-го? Пане Юрію, будь ласка, давайте з вас почнемо. Ну, я думаю, що, по-перше, нарешті добре, що всі розуміють, що багато від погоди залежить, це правда. Тому, можливо, буде третя підряд тепла зима. Знаєте, я не вірю в це. Так. Я думаю, що це маломовірно, але я не вірю, що буде оця зима тепла, яка минула була. Я сумнівався в цьому. Ну, це якби... Це такий феномен, знаєте, може і такий буде ще феномен, але навіть якщо буде тепла зима, то все одно відключення електроенергії будуть, тому що цей дефіцит, про який ми говорили, 3000 мегаватт не відбудують, ще є у нас дефіцит ще з обстрілів 22-23 року, там по підстанціях є проблеми, тобто те, що вони не можуть пропускати обсяг електроенергії необхідний, тобто сумар десь 5000 мегаватт. Тобто, а ми потребуємо, от споживаємо на піку десь 15-16 тисяч мегаватт взимку, це коли холодно, коли морози. От вважайте, що у нас третини не буде. Що це значить? Це не значить, що це просто, знаєте, 24 години розділив на 3, і ти скажеш, що от 8 годин без електроенергії. Ну і добре, і прекрасно, якби. Це було б дуже просто, так. Насправді, в таких умовах, тобто це пікові періоди споживання електроенергії, ранкові, вечірні, в основному, тому, в принципі, денні піки у нас зимою також додаються. Тому я би орієнтувався на те, що без електроенергії ми можемо знаходитися в кращому випадку до 12 годин на добу, тобто без електроенергії. Це буде оптимальний варіант. Тому що, дивіться, не постійно є морози, не постійно є там, знаєте, такі низькі перепади температур. Тобто, да, зима, це холодно, і навіть там, грубо кажучи, березень холодний місяць, наприклад, листопад може бути холодним місяцем, наприклад. Минулий листопад був надзвичайно теплий, наприклад. Тому готуватись треба до того, що електроенергії дійсно може не бути отакий період. Це кажу в кращому випадку. В окремі періоди може бути ще й гірше. Тобто, фактично, знову ж таки, мова йде про те, що ці відключення, щоб люди також це розуміли, насправді тяжко, всім тяжко, якби насправді. Але це фактично рятує енергосистему, ці відключення. Тобто вони її зберігають на майбутнє, тобто те, щоб могли і побудувати те, що там зможуть побудувати, не гігават, але хоча б там 200 мегаватт зараз, 200 мегаватт в наступному році, відбудувати те, що можна. Тобто, а так для людей, тобто вище голови стрибати не треба. Не треба зараз, знаєте, витягувати останні гроші, там кидатись, купувати якісь там генератори, батареї, там, ну, бо хто хотів, той купив часто, знаєте. Тобто зараз вже більше людей вже, ну, скажімо так, вони вже досягли свого піку там своїх фінансових можливостей. Тобто є в людини там запас води, запас їжі, там ліхтарики, свічки, сірники, все.
Тобто, от треба обходитись тим, що є по можливості. А держава, звичайно, роль держави величезна. Тобто вважати, що держава має самоусунутися, як в минулому році було, що от люди повинні самі все зробити. Ні, це помилкова думка. Держави, від держави дуже багато залежить. Теплокомуненерго, водоканали, генераторами забезпечені ще з минулого року. Це все має бути підготовлено до наступного сезону. Оці пункти, яких називають незламності, вони, звичайно, такі, бачите, такі, які є, не будемо їх критикувати. Але подумати так дійсно, щоб там була можливість і, можливо, більше людей у випадку чого там, знаєте, прихистити, так, тому що невідомо, яка буде погода. Тепла зима, яка минула була, немає нас розслабляти. Тому от десь такий прогноз. Пане Олексію, слово вам, і вдогінку ще хочу трішки розширити питання, а от і от на вашу думку, на керівників місцевих громад, наприклад, на місцеві органи влади, от яка лягає взагалі відповідальність? Зараз, звичайно, нам здається, що червень, але ми ж люди розумні, ми чудово розуміємо, що червень, але до лютого насправді вже не так багато часу, як здається. Давайте зараз про це поговоримо, будь ласка. Ви піднімаєте дуже правильне питання, мені здається, надзвичайно вчасно. Да? І відповідальність тут взаємна, як органів державної влади, про що пан Юрій щойно казав, так і, звичайно, місцевої влади, в тому числі громад. І я вам більше того скажу, що те, що недопрацювала держава, завжди на собі дотягують органи місцевого самоврядування, це абсолютно очевидно. Хоч це велика громада, там міська, хоч це там невеличка сільська громада, все одно людям потрібно забезпечувати певні там соціальні потреби у вигляді там світла, зарядки, зв'язку, тепла на місцях. І це є основним пріоритетом. Да, звичайно, за місцеві кошти місцеві громади не зможуть самі самотужки, можливо, міста, там обласні центри, да, але переважна більшість не зможе собі дозволити якимось чином там зараз корінним, да, там чином змінити ситуацію по генерації в себе в громадах. Вони будуть перш за все, як я вже казав, орієнтуватись на альтернативні засоби, на вітряки, на сонячні батареї, можливо, в когось там якийсь біогаз, можливо, газа там якась турбінна установка в когось, хтось зможе там через партнерів, да, собі забезпечити, через американців, через німців. Але зазвичай, вся відповідальність, вона саме на органах місцевого самоврядування. На органах регіональної влади навряд, тому що для тих, хто розуміє специфіку, є абсолютно очевидним, що, припустимо, в тих самих місцевих адміністраціях там свого бюджету майже немає. Це просто там оргпитання трішки бензину і забезпечення заробітної плати. Тобто чимось серйозним людям на рівнях місцевої адміністрації, я сам був керівником місцевої адміністрації на Сумщині, на Одещині, я вам це відповідально заявляю. Тобто в кого залишаються реальні гроші на місцях, у разі холодної зими, про яку ми щойно говорили, це і хто може просто витягти ситуацію за вуха, або як Мюнхгаузен сам себе, да, там, за волоси, це, звичайно, якраз саме органи місцевого самоврядування. Що, до речі, вони і завжди робили. Там, де провисала державна політика, там, де провисали, так би мовити, да, реалізація, там завжди підставляли плече органів місцевого самоврядування. І наостанок, я також переконаний, що катастрофи не буде. Ми вже, направду, за ці декілька останніх опалювальних сезонів навчилися виходити з складних положень. Навіть якщо згадувати ті самі пункти незламності, да, бо і в тому числі і пункти обігріву, це, направду, воно працює, да, воно десь працює недосконало, але все ж таки воно працює. І більше того вам скажу, в сільській місцевості, просто в нас, можливо, міська аудиторія,
мало хто розуміє сільську специфіку, там груби, там печі, да, тобто там навіть в разі відсутності електроенергії, якщо в людини немає генератора, ну то все одно буде тепло. В будь-якому випадку є там якісь павербенки, є там якісь, да, от якісь там ліхтарики. Тобто в сільській місцевості пройде зима, скажімо так, прогнозована, да? Більше того, в кого немає, можливо, дров, місцеві громади там чи якось твердого палива цим забезпечують, особливо пенсіонерів по спеціальним програмам, і от з тими громадами, мерами, з якими ми співпрацюємо, ми спілкуємось. Я точно знаю, що вони це роблять. Вони знають, на якій вулиці, в якому будинку проживає там самотня бабуся, в якої не вистачає пенсії, щоб закупити собі машину дров на зиму, і вони за рахунок там санітарної рубки і так далі, тому подібне, комунальних підприємств, забезпечують їм, скажімо так, стабільне проходження зими цим пенсіонерам і там соціально незахищеним групам населення. От. А от в місті, да, звичайно, в місті в багатоповерхівках проблем набагато буде більше, тому в будь-якому випадку, я думаю, що, повторюся, ми набагато вже готовіші, аніж були раніше, ніж попередні сезони, але мати контакти хатинки в селі або якоїсь дачі з печним опаленням, ну, точно буде не лишнім, да? Не зайвим. Так, пане Олексію, панове, так. Пане Олексію, пане Юрію, я вам щиро вдячний. Ви знаєте, у нас був час нарешті так поговорити доволі детально. Мені здається, що основний висновок ми зробили. Я ще хочу доповнити лише одне єдине. Дуже радує, що напередодні зими, яка не так вже й за горами, як може здатися, що в нас більше стає систем ПВО. Це, погодьтесь, теж дуже-дуже важливо. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад, Юрій Корольчук, експерт Інституту енергетичних стратегій, доєднувались до нашого ефіру. Я вам щиро та від душі дякую, тихої та спокійної ночі. На все добре. Ну що ж, друзі, залишайтесь з нами. Україна обов'язково переможе, ми все витримаємо. А інші резонансні та важливі теми з'являться вже дуже скоро на YouTube-каналі «Україна сьогодні», тож слідкуйте та підписуйтесь.